Ну что, мы собираемся. Ой, боже, у меня зарядка просто. И сейчас мне... Что еще раз? Покажи свою. Вот, сейчас я без пластинки, потому что я ее сняла после ночи. Да, сейчас иду и... Боже, мне так хорошо без пластинки, это капец. Вот я снимаю влог наш. Мама. На, вот. Это я блогерша. Нормально? Все, хай будет этот. Одна пластиночка. Я вообще не думаю. Нет, ты можешь сейчас и одевай ее сейчас. Снимешь перед уроком. Давай, целый час будет как раз. Только когда снимешь, помоешь ручки в умывальнике у вас, поняла? Угу. Сунула крепко так, села хорошо. Все. Угу. Бери с собой эту коробочку, чтобы не забыла. Я уже в школе. Тут гляньте, как красиво. С днем учителя. Субботу снято будет. Да, день. Отримала посилочку Щойса. Це наша український бренд, який виготовляє хімію, вітаміни. Ну, не хімію, а засоби для дома, тому що це хімією назвати неможливо, тому що це все екопродукція. Тут немає взагалі хімії, це все з натуральних компонентів виготовлено. Тому кому цікаво, тут напишу зараз інстаграм. Заходьте, замовляйте. Доставочка по всій Україні є. Зараз розпакую, в інстаграмі покажу. Зараз прийшли в парк перемоги. Трішки раніше вийшли за дяйничком. Можу на такому топчанчику. Красота. Вон, я не палив. Сейчас я гляну. Так, до речі, сьогодні в нас ночі був обстріл шахедами знову. Як у 11:30 почалося це все. Закінчилося, навіть не знаю. В час ми лягали спати, ще не було повітряної тривоги. Був обстріл навкруги Одеси, Затоку знову, Кобліво знову, Южний, посілок Катовського. Було дуже-дуже гучно. Я там вставлю, чи вже вставила, чи вставлю звук. Наші хлопці все збивали. Ми постійно моніторили, що куди летить. Діти захотіли спуститися в паркінг, а ми, дорослі, сиділи вдома і просто моніторили, що куди летить. В наш район нічого не летіло, слава Богу. На рахунок влучань не знаю, не читала, не бачила, не чула, що куди там. Влучило чи ні, але точно знаю, що збивали. Так, отак от. Було гучно. Я от коли ходжу біля цих стоянок таких, в нас там в дворі, тут на вулиці, є такі машини, мабуть, від початку війни люди як поїхали. Від початку повномасштабного вторгнення, точніше так треба сказати. От як залишили свої машини, так вони і стоять. Такі грязні, там вже слой пилі, мабуть, який вже не відмиється ніколи. Колеса є спущені.
люди потікали отако, та й позалишали все. Ой. Яка? Да, отут от у дворі воно у нас. Да. Нам сільпо мало, ми прийшли ще в Таврію. Тут хочу взяти виноград зараз для школи дітям. І що ще, сметанку візьмемо. А всякі от ці батончики для школи. Чую, що тільки забралась братя этот. О, а тут борголь. Архаз. Да, ну тут полкило, а там Сусов. А там більше. Да, нормальна ціна. Вот, надо сейчас якихось батончиків тут буду вибирати, що їм. Ой, глянь, тут по скидкам є багато чого. Оці вони брали їм з медом, ось з цією штучкою можна буде пару штук. Як, до речі, не знаю, смачні чи не смачні вони брали, це якісь печива ось фітовські. Дянка сказала, що оці вафлі не смачні. Вони люблять оці, але вони без знижки зараз. Добре, ж зараз гляну, що тут є і якесь. Ого, було 164 гривні, зараз 69. Нічого собі. 58% знижка. Якісь трубочки є, сливки. А вони вкусні ці? Оце я зайшла, гляньте, продають з оценкою товар. Ну як можна такі кабачки продавати? Дивіться, 25 гривень. Ну це взагалі в житті. Ну віддайте хоча б за 5 гривень. Ні, треба 25 влупити. Так, до речі, в нас дуже-дуже жарко. Ану, швидко написали, з якого ви міста і яка у вас погода. От дуже цікаво, от яка погода в якому місці. Бо щось у нас літо продовжується, при тому конкретно жарко. Сироп можна, бери. Багала, Валя. Дянечка, подружка не приїхала тебе ще? Ні. Будуть робити проєкт по «Я досліджую світ», да, Діана? Так, буде порізати. Ну я щось тобі наріжу, чекай. Тільки дуже маленький кусочок. Добре. Так, це я буду в школу. Це в школу, це я кончики набрала там в школу. Які кончики? Та ти кончик не любиш, Фірас. О, Діана. Це теж мені походить. Та став, завтра будете вибирати школу. Покажи, що ти заховав. Там все одинаково, це мамине, давай сюди. Мамину шоколадку забрав. На, лови. Ні, а є карамельні там чи ні? Ні, та що ти карамельні любиш? Я спеціально не беру. Виноград теж для школи. Ну і вдома можна. Ну, хорош, це дуже вкусно. Вот это, кстати, дуже вкусно. Серйозно, так? Дуже вкусно, я пробувала. Знижки були. А, хорошо, це з шоколадом, а з клюквою тобі подобається? Немає, не взяла, я тільки взяла оцей. Ні, не шоколад. Я поняла. Так, а ми тут робимо що? Ой, красота! Я би Крим трошки більше намалювала. Трошечки маленький, так. Да. Трошки більше його треба намалювати. Витріть його і чуть-чуть якось, отак от десь, поняла, як трошки длинніше? А, дівчат, зараз тут проєкт, бо я досліджую світ. Побільше? Да, ти теж забула, бачиш, а нічого так страшного. Ну що, показуйте. Вау. Боже мой, яка краса. От ти ще такого додавала? Да, так, красиво. Тут буква А не дописана. Настя, ну що, як? Красиво? А, там не так. А. Где там? Не можна краситься здесь. Немар, немар. Лев їде, гляньте. Веземо кралю в місто, в центр гулять. Скільки? 10. А коли ти дзвонила, ти спроси, де вона була, оця твоя подружечка. Де ти була? Вона тільки виїхала. Ти довго стоїш? Ну, сходіть на Настя. Настя,
Сходить на морвокзал, сними мені пару відео гостиницю оту. Давай, пока, чус! Верхушки одинаковые, с одной парки. Ты знаешь, что это Lamborghini? Да. Вау. Нет, не ДКА. А что это? Ага, Kia. Р ближе. Lamborghini, алло. Ничего так, тачка. Ми прийшли на море, гляньте, 1 жовтня. Люди ходять, вилавлюють. А ну-ка, зараз гляну, що вони тут ловлять. Мідії, мабуть, чи що? Мідії, да? Гляньте, скільки. Хтось рибу ловить. Водичка, до речі, дуже-дуже чиста, давно вже такої не була. Гляньте, просто прозоре. Це тут глибоко, до речі. Я стою на пірсі, і це ми вже далеко від берега. Гляньте, видно, дуже багато людей. Не бачу, що купаються, але сьогодні знайомі ходили і купалися з дітьми. Днем багато купалося, на вечір просто воно, ну, хто ноги моче, хто що. Але сидять, відпочивають багато. Відпочиваючи. Не знаю, пляжний сезон у нас. 1 жовтня. Я хочу, мабуть, нирнути. Опа.